Електронні аукціони на спецдозволи принесли державному бюджету рекордні надходження. Морський коридор розширює географію експорту українських гірничо-збагачувальних комбінатів, а Україна впроваджує європейські практики з обробленням відходів. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Горенчак, Пиха. Електронні аукціони на спецдозволи принесли державному бюджету рекордні надходження. За цей рік Держгеонадра виставили на аукціони 120 лотів на розробку родовищ корисних копалин. Із них 68 було продані, ще 32 перебуває на торгах. Розмір отриманих надходжень від сплати надрокористувачами зборів на надання спецдозволів сягнув рекордного рівня – майже 2,3 мільярди гривень, з яких 75% – це надходження від проведення електронних аукціонів. Ця сума могла б подвоїтись, а то і потроїтися. Адже на сьогоднішній день не існує постанови з переліком стратегічних корисних копалин, які би виставлялись на електронні торги також. Про це знає Верховна Рада, про це знає Кабінет міністрів України, але не впевнені, що про це знає президент та військові. Адже ці кошти ми могли отримати до державного бюджету. Адже вони нам на сьогоднішній день дуже потрібні. Тож звертаюся до Міністерства захисту довкілля, до всього Кабінету міністрів України та Верховної Ради. Давайте ми пришвидшимо процес напрацювання постанови, все ж таки видамо перелік, та наші міжнародні інвестори та внутрішні зможуть ініціювати торги на стратегічні корисні копалини. І тим самим бюджет би поповнився в мільярди гривень. Морський коридор розширює географію експорту українських гірничо-збагачувальних комбінатів. Так званий тимчасовий морський коридор, який запропонувала Україна влітку цього року, позитивно впливає на географію експорту вітчизняних промислових підприємств, передусім гірничо-збагачувальних комбінатів. Про це нещодавно в інтерв'ю виданню Forbes Україна заявив гендиректор Медінвесту Юрій Рожанков. До відкриття морського коридору ми мали два ринки для нашої руди – внутрішньогрупове споживання в Україні та Східна Європа. Це давало змогу завантажувати ГЗК на 35-40%. Зараз ми розширюємо географію – Південна Європа, Італія, Туреччина, Єгипет, але лева частина – це Китай, зауважив керівник Медінвесту. Які прогнози на найближчий час? Компанія Medinvest покладає великі надії на морський коридор, який почав працювати на початку серпня цього року і яким же було перевезено понад 1 мільйон тонн залізної руди. За твердженням Юрія Рожанкова, ця транспортна артерія може посприяти збільшенню обсягів роботи на комбінатах. Цілком ймовірно, що до кінця першого кварталу завантаженість ГЗК Медінвесту може сягнути 80% проти 40% у 2022 році. Розраховуємо, що до кінця першого кварталу 2024 року експорт руди морем досягне свого максимуму – 2-3 мільйони тонн на місяць для всіх українських виробників. До війни лише Медінвест доправляв максимум 2 мільйони. Тонн руди на місяць, додав гендиректор Медінвесту Юрій Рожанков. А тим часом Україна впроваджує європейські практики з оброблення відходів. Для продовження реформи управління відходами Кабмін затвердив порядок видачі дозволів на захоронення чи переробку відходів. У документі було імплементовано положення кількох європейських директив про відходи, про захоронення відходів та про промислові викиди. Чому це важливо? Окрім гармонізації українського законодавства з європейським, ухвалений порядок видачі дозволів на захоронення чи переробку відходів врегульовує низку важливих питань у сфері поводження з відходами. Фактично, впродовж 25 років в Україні не існувало відповідної дозвільної системи для видачі відповідних ліцензій на захоронення чи переробку відходів. Контролювалося лише управління небезпечними відходами. Інша діяльність, зокрема захоронення відходів на полігонах, жодним чином не регулювалася через відсутність затвердженого порядку. Прийняття порядку означає, що працювати у цьому секторі та здійснювати захоронення чи переробку відходів зможуть лише підприємства, які отримують відповідні дозволи.
А отже, буде підтверджено, що вони відповідатимуть встановленим вимогам, мають необхідну матеріально-технічну базу та кваліфікований персонал. Діяльність не завадитиме шкоди людям та довкіллю. Національна асоціація добувної промисловості України, яку я очолюю, продовжує наполягати на розширенні європейських санкцій щодо корисних копалин, які походять з Росії. Саме цьому присвячена моя колонка, яка була опублікована цього тижня у виданні «Бізнес Цензор». У понеділок, 18 грудня, Європейський Союз схвалив 12-й пакет санкцій проти країни-агресора. Він стосується передусім прямого або непрямого імпорту, закупівлі або трансферу та інших операцій з російськими алмазами. Також 12-й пакет санкцій вводить додаткові обмеження на імпорт чавуну та шпигату, мідних дротів, алюмінієвих дротів, фольги, труб, прокату та іншої продукції. Однак залізну руду росіяни продовжують експортувати до країни ЄС. В минулому році до Євросоюзу з Росії було імпортовано майже 3 мільйони тонн залізорудної сировини. Це в той час, коли вже йшла війна з Україною. Це ті обсяги, що Україна може спокійно замістити та завантажити власні виробничі майданчики, які знаходяться в простої. Саме тому ми, як асоціація, наголошуємо вкотре на необхідності включити залізну руду до наступного пакету санкцій ЄС. Посилання на мою колонку буде розміщено в описі до цього відео. Давайте поспілкуємося, я чекаю на ваші коментарі. Якщо вам подобається наш канал, не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок і не забувайте спілкуватися. Чекаю вас в коментарях. Я разом з командою сердечно вітаю вас із прийдешніми святами, Різдвом Христовим та Новим Роком. Бажаю всім знайти свій пласт спокою, злагоди та добра і впевнено рухатись на гора. І не припиняємо працювати на нашу спільну перемогу. Миру нам всім! З вами була я, Ксенія Оренчак. Побачимось у новому році.